Доброго вечора, кажу усім глядачам нашого каналу. В ефірі програма «Тема дня». І сьогодні, як ми обіцяли, продовжуємо далі розглядати тему вчорашньої сесії обласної ради, де, нагадую, не проголосували за перспективний план розвитку громад. Через це щинилися бійки та сутички серед депутатів. Сьогодні ж будемо з експертом, паном Андрієм Мартишком, розбиратися, що таке перспективний план. Доброго вечора, так? Добрий Чому вечір. Він потрібен, що буде, якщо його не прийняти? І, власне, спрогнозуємо десь, що буде, якщо приймуть такі редакції, яку хочуть люди, що буде, якщо приймуть ті редакції, на яку наполягає влада. Отож, що таке перспективний план? Тому що вчора нам часто говорили, що це нічого не вирішує, що це лише курс. Хтось каже, що навпаки, це примусове об'єднання, тобто вас вже запихають в ту чи іншу громаду і вже варіантів немає. Ми хочемо так експертно зрозуміти, наскільки це важливий документ, і що без нього чи можливо далі рухатися, чи неможливо. Дякую за запрошення. Вважаю, що перспективний план, він має бути найперше дороговказом, бо, звичайно, він не є остаточним варіантом, як наша область, де в майбутньому адміністративно розподілена, але він, зрештою, для людей, які планують, повинен задати певні якби напрямки, на що звертати, де треба підсилювати певні якісь проблемні моменти. І, зрештою, перспективний план, він якби готує вже помаленьку до переходу на новий адмінтериторіальний устрій, взагалі, нашу державу, як це в контексті кожної області. Але якщо так практично, для чого він потрібний, це, знову ж таки, для надання субвенцій на соцекономрозвиток територіальних об'єднаних громад нових. І без нього, в принципі, Кабінет міністрів якби не має підстав виділяти в бюджеті кошти на будь-які проекти, які ОТГ подає на фінансування. Тобто в нас завжди спочатку громади об'єднувалися, потім ми їх вписували у перспективний план. Так, але вони отримували цю субвенцію? Певний час не було, але, наскільки мені відомо, ми ті недоліки виправляли, і громади Тернопільської області, вони можуть користуватися на даний момент цими коштами бюджетними, передбачені на їхній розвиток. Так. Ну, давайте ми зараз почуємо коментар заступника голови обласної державної адміністрації Олега Валова щодо того, яка зараз ситуація через те, що ми не мали цілісного перспективного плану розвитку громад. Станом на сьогоднішній день немає ні одної створеної об'єднаної територіальної громади за рішенням селищних сільських рад, де би обласна державна адміністрація не надала позитивних висновків щодо формування територіальної громади. Немає ні одної. Всі, хто зверталися на адресу надання висновків, всі отримали висновки. І це якраз є наслідки. Чому? Тому що якби обласна рада, на яку покладені відповідні повноваження згідно законодавства, затвердили перспективний план ще в 2015 році, по ньому би рухались. Ми в подальшому по ньому би рухались по питанню об'єднаних районних громад. Оскільки його не було спочатку, тому у нас зараз є отакий, ну, я не хочу сказати хаос, але десь не таке б мало бути прагматичне бачення щодо створення об'єднаних районних громад. Тому ми і подавали декілька варіантів, тому що якби ми подали один варіант бачення нашої обласної адміністрації, от ми зараз його показали вам на екранах. Ми знаємо, ну і в принципі обласна рада вже неодноразово за нього не голосувала за цей перспективний план. Тому ми подавали за врахування всіх пропозицій. Так, можливо, не були всі враховані пропозиції. Чому? Тому що так як ви кажете, і так як в принципі ми з вами погоджуємося, але ви знаєте, що це є згідно законодавства, у нас не було відповідних документів формування об'єднаних територіальних громад станом на вчорашній день, про які вчора свесно. Ви маєте добровільне бажання об'єднатися, будь ласка, об'єднуйтеся. Сьогодні ми просто хотіли вам показати різнобіжність офіційних листів і прийняття рішень сільських рад, про які ви вчора говорили, так? Що вони не співпадають дійсності, якщо брати по факту документів, які заходять, про те, що вчора говорилося. Впорядкуйте свої документації, підніміть питання на сесіях сільських рад, які ви хочете чи об'єднатися. Подавайте документи. Власне, про розбіжність документів, які населені пункти подають до органів влади, ми потім ще поговоримо, тому що один з прикладів зазначив голова обласної державної адміністрації, ми його проаналізуємо, але про те, що ми не мали перспективного плану і до цього часу хаотично об'єднувалися, тому є певні проблеми. Погоджуєтеся з цією думкою? Тобто, ну чому зараз нагально треба цей план приймати, і через це вчора були такі жваві дискусії? Можливо, і далі будемо жити без перспективного плану, об'єднуватися і потім вписувати їх в план? Ще раз наголошую, що перспективний план – це не є норма права,
Це тобто його можна і не приймати. Його, в принципі, є законодавство України, яке виділяє певних суб'єктів ініціативи утворення ОТГ. І так, як зазначив пан Валов, що, власне, без їхнього впорядкування, що вони хочуть в межах конкретної громади об'єднувати чи з ким об'єднуватись, адміністрація не може в односторонньому порядку зверху вниз адміністративно прийняти рішення і замість них вирішити, куди їм об'єднуватися. Тобто жити без перспективного плану об'єднуватись звичайно, можна. Можна. А як в інших обласних центрах? Також немає плану? Звичайно. Це є просто якби загально теж поширена практика по цілій Україні, але це є проблема, напевно, що відсутності такого конструктивного діалогу. Тому що вчора така бійка щинилася, і ми думаємо, що це за такий важливий документ, що так за нього треба воювати. А виявляється, без нього можна і далі собі нормально функціонувати. Звичайно, бо ОТГ, вони діють на підставі законодавства України. Є окремий закон про об'єднання територіальні громади. І, відповідно, вони, як сказати, вони працюють поки що, на жаль, без зміни до Конституції, поки що частково і по старому ще законодавству, і навіть в документах так званих об'єднаних територіальних громад не фігурує, що це є об'єднана територіальна громада як суб'єкт, а, наприклад, там селищна рада чи сільська рада. От, і від імені об'єднаної територіальної громади вона якби виступає стороною там, будь-яких правочинів і правовідносин в межах там, чи бюджетних процесів, чи законодавства. І насправді ця колізія, вона з одного боку дає можливість поки що відпрацювати ці інструменти, бо ми вперше з такою в історії зіткнулися з такими проблемами утворення ОТГ. От, але з іншого боку, оці всі прецеденти, вони, по ідеї, проаналізувавши, могли б лягти в основу нормального законодавства про діяльність об'єднаних територіальних громад в Україні. І, зокрема, вони б тоді лягли в основу як певні норми Конституції. Ось. І зараз через, якби, такий от відсутність якихось чітких і конкретних планів зі сторони Верховної Ради. Можна на місцях ОТГ стали заручниками, так, стали заручниками маніпуляції політичних. Звичайно. Те, що ми вчора побачили. Ну, давайте почуємо ще цей випадок про велику кількість документів, через яку не могли в обласній раді розібратися, куди вносити певний чи той чи інший населений пункт. От є 5 рішень, з них 3 однієї сільської ради. І коли була правда? Хочете, я вам скажу ще анекдот, що жодне рішення, кожне рішення, яке нове приймалось, не скасовувалось попереднє рішення сільської ради. Тобто, 3 рішення в 3 напрямки, в 3 громади одною сільською радою прийняті. Для того, щоб унеможливити в майбутньому такі речі, мною головою обласної державної адміністрації було прийнято рішення вчора, за підсумками вчорашньої сесії обласної ради. Ми спрямували вчора 28 сільським радам Тернопільського району та Тернопільській міській раді, Тернопільській районній державній адміністрації і 28 сільським радам Тернопільського району, які не входять в об'єднані територіальні громади, листи з проханням. Виходячи з того, що ми розробляємо і плануємо на сесії обласної ради на черговому засіданні розглянути перспективний план утворення громад у Тернопільському районі, просимо надати копії рішень до 9-ї години 8 червня до обласної державної адміністрації з прийнятими рішеннями щодо вашого бачення процесу об'єднання територіальних громад. Ми бачимо, що у владних кабінетах апелюють, що не могли розібратися з цією кількістю різноманітних документів, рішень, які надходили до обласної державної адміністрації. Тому, власне, в одному випадку до одної громади певний населений пункт носили, в іншому випадку до іншої. Все-таки, які нормативні документи затверджують оцей кінцевий процес? І чим мала би керуватися адміністрація? Тими рішеннями, які до них прийшли, чи, можливо, певним баченням щодо спроможності, так? Щось глобальніше бачити, так? Де сміттєзвалище?
будували ще, тому що тут вже район так тернопільський, де водогін, такі інші, якісь речі стратегічні прорахувати, а не хто куди хоче. Власне, я би якраз розпочав розмову з того загального, з оцінки певної спроможності потенційних громад і населених пунктів, де би вони могли повноцінно розвиватися, як використовуючи власні свої ресурси, так і приєднавшися до якоїсь ОТГ, отримати від них якусь підтримку, бо не всі наші населені пункти є настільки спроможними, щоб виконувати роль якби утворювача громади. І в даному випадку, перед тим, як взагалі там приймати якісь рішення, збирати ініціативні групи, найперше на місцях людям, які зацікавлені в розвитку своєї території, варто оцінити, що вони мають, на чому вони стоять, що їм потрібно для покращення свого якби добробуту. Бо найперше, всі ці речі, вони ж є, по ідеї, скеровані на громадянина, на мешканця кожної громади. Але це все зараз перетворюється зовсім в інше русло, і тоді вже переходить в якусь демагогію. І, власне, рішення селищних, міських і сільських рад вже на підставі от цього аналізу своєї спроможності вже можна взяти як за основу, яку громаду створювати. І тобто тут вже потім рекомендувати? Звичайно, так? Рекомендація. Тут не можна однозначно казати, що ви туди йдете чи не йдете, бо тут воно, власне, порушує принцип цієї добровільності. І найперше порушується право громадянина на ті чи інші права і свободи, які він може отримувати в межах своєї об'єднаної громади. Так, але ми вчора виходили з цієї ситуації, що от пропонували Настасівську громаду, так, з центром в Настасові, де буде лише 3 села, з центром у Підгородньому, так, тобто навколо Тернополя щонайменше 5 чи 6 громад малих об'єднати. Так, Великоглибочецька свого часу також хотіла бути центром громади, Біла, тобто ми будемо мати, враховуючи всі побажання, щонайменше 5 чи 6 малих громад біля Тернополя. Тобто цей варіант тут, якщо ми врахуємо всі побажання, обласна рада скаже, адміністрація, ну ось, ви хочете, тому давайте так об'єднаємо. Чи правильно буде, якщо взагалі позиція держави йде зараз до укруплення громад, а не робити багато маленьких навколо? Скажу від таких тенденцій світових. Зараз йде активним темпами урбаністика в світі. Зміцнюється, збільшується міста, відповідно периферія, вона стає в певну залежність від якби таких утворюючих одиниць, і урбанізація, створення агломерацій – це й майбутнє наше. І тому українцям треба визнати. На жаль, ну, за певний період історії нас навмисне стримували в населених пунктах сільських, там позбавляли паспорта, там право прописки в містах. І люди зараз, якби є, умовно кажучи, спраглі мати щось своє більше, зокрема мати ОТГ на своїй території. Але якщо вони б оцінили реальну свою спроможність, як я згадував, тоді б вони б замислилися, а може їм варто дійсно до міст чи до райцентрів приєднатися і отримати більший спектр благ і послуг, які надаються в цих міських населених пунктах, і десь відкласти назад свої амбіції, якийсь такий регіональний патріотизм містечковий, а оцінити те, що вони отримують кращого, приєднавшись, наприклад, до Тернополя. І коли хочуть створити громади довкола міста Тернополя, це не є найперше далекоглядно. Ми, з одного боку, будемо витрачати ресурс і кошти платників податків на витрати, які пов'язані з там виборами на тих ОТГ. Якщо порахувати, адміністративний персонал, там це дуже великий вид витрати. Ми насправді розпорошуватимемо ті гроші, яких і так нам бракує, замість того, щоб їх концентрувати і вкладати в певні інфраструктури і блага, які ми отримуємо в більшій громаді. Це, зокрема, медицина, кращі школи, там спортивно-культурні заклади, зокрема дороги, про які найбільше говорять, бо дуже часто питання громади тісно пов'язане з питанням доріг на їхній території, і будь-яка громада, яка має кращі бюджети, більші, багатші так звані бюджети, вона може швидше дозволити собі реконструкцію тих чи інших доріг, а зокрема в межах якихось приватних забудов, куди насправді дуже мало є інтересу прокладати якісь державні дороги чи там районного значення. І тому громада, маючи повноцінний бюджет, от, використовуючи всі ресурси, які є на території громади, вона може ефективніше їх, звичайно, використовувати. А як може використовувати громада, як ви називали, з 3 селами свій бюджет? Ну, раптом може на їхній території зареєстроване велике підприємство. Тут я не буду там натякати, але якщо, не дай Бог, це підприємство припиняє свою діяльність, хто тоді буде фінансувати і сплачувати внески до місцевих бюджетів? Тоді громада стає фактично заручником тої ситуації, яка в нас сталася. І знову вона буде розпочинати процеси, а куди їм приєднатися, щоб вони отримали ті чи інші певні ресурси вже в більшій громаді.
Давайте ми почуємо людей, які, власне, і вчора були на сесії обласної ради, і сьогодні на комісіях. Тобто, що вони кажуть, це, власне, з найбільш проблемної території, тому що найбільше дискусії точилося навколо села Біла та Великий Глибочок. На сесії обласної ради тоді, як перший раз мали затверджувати перспективний план, ми з тою метою, щоб тільки нас не приєднали до Тернополя. Як я представник влади, так і від імені громади, ми тільки з тою метою, щоб бути. Зразу після сесії, я вже розповідала, після сесії першої, що була 28 березня, ми зразу вже поїхали в село Біла, і там була в 5-й годині відбувалася сесія, якою зразу зініціювали створити громаду, щоб опинитися у ті села приближені, щоб не опинитися в місті Тернополі. Ми були голови присутні на тій сесії, я була одна з перших. Проводимо опитування, у нас опитування на закінченні, залишилося нам 3 округи, громадське обговорення буде 17 червня. Але я ще раз запевняю, що ми тільки, і я з тою метою весь час говорю, що ми тільки не опинилися в місті Тернополі. Звернення від сільської ради, щоб окремо і тим більше з містом Тернополя в нас не було. Тобто це вже вирішено на ми в опитувальний лист включали, тому що в нас був електронний варіант запрошення від міської ради. Ну, так як пропозицію каже, мусимо враховувати, опитувальні листи проводимо, але в нас всі однозначно громада, що в нас не за місто Тернопіль. Вчора відбулася сесія обласної ради, як ви знаєте, і Тернопільський район подав перспективний план створення Білецької ОТГ, яку не прийняли до уваги. Відкинули цей план, взяли Білецьку ОТГ без Великого Глибочка. І ми з таким обуренням фактично прийшли на сесію обласної ради і сьогодні. Тому що, так як виявилося, подали 5 перспективних планів, де відкинули Глибочок взагалі. І включили тільки в одному плані Білецьку громаду. І неприпустимо, що план Тернопільського району не взяли, який був економічно обґрунтований, як перспективна громада і дуже економічно розвинута разом з Глибочком. В нас в Білі відбулися остаточні громадські слухання. 91% жителів висловилися за приєднання, за створення Білецької громади. В Плутичі відбулися заключні громадські обговорення, де 92% висловилися за входження в Білецьку громаду. І в Чистилові відбулися громадські слухання, де 87 чи 88%, якщо я не помиляюся, також висловилися і надали вже згоду. В Глибочку зараз проходять опитування. Вони вчора вже завершені. Вчора підведені підсумки і 22% висловилися за Тернопіль і 78% по попередніх підрахунках висловилися за Білецьку громаду. Тобто опитування є. І обласна рада, і сьогодні на комісії вимагають, щоб ми діяли по закону. Ми діємо по закону. І відбудеться сьогодні ж громадське слухання, і буде завтра ж рішення Глибочецької сільської ради, яке буде подано на обласну раду. І ми хочемо відстояти право бути тою Білецькою громадою. Згідно тих даних, які подав Тернопільський район, ми входимо в п'ятірку тих громад, які створені серед 37, яких створені в Тернопільській області. То невже ми не є перспективною громадою, яка ще не утворившися, вже входимо в п'ятірку? Найперше, перед тим, як хтось в громаді запускає подібні такі ініціативи, куди їм приєднуватися, ще створювати свою громаду, нехай, найперше, вони проведуть дослідження, скільки людей, я говорю про контекст Тернопільського району, скільки їхніх мешканців їздить на роботу до Тернополя. Скільки мешканців, наприклад, села Біла і інших прилеглих сіл має школярів, які навчаються в місті Тернополі? Скільки людей їздить обслуговуватися до медичних закладів міста Тернополя? Скільки є ПДФО сплачують? Скільки є, власне, я хотів сказати, підприємців зареєстрованих в їхніх селах, які насправді здійснюють, але, скажімо так, діяльність на інших, якби, територіях? Ті всі моменти їм покажуть таку картину, що насправді їм буде невигідно мати свою окрему громаду з тої позиції, що великий ресурс вони повинні будуть сплачувати, так як зараз вже місто Тернопіль запровадив, за навчання дітей в школах тернопільських, відвідування дитячих садочків мешканцями прилеглих сіл. І, власне, громади повинні за своїх мешканців платити ті трансфери місту Тернополю. І тому тут чи не вигідніше їм об'єднатися з містом Тернополем і використати весь потенціал, який вони зараз керовують на від'єднання від міста Тернополя,
на вирішення певних пріоритетних напрямків, запропонувати їх в місті Тернополі, в діалозі вирішити, як би могли б їхні громади, селища розвиватися разом з Тернополем. І ще один такий акцент. Ніхто не позбавляє права село бути селом. Насправді ОТГ – це не є адмінодиниця, бо залишаються села, селища, міста, ну, так, і старости, звичайно. Села, так, це є форма об'єднання, насправді, для оптимізації видатків і покращення послуг. Бо ну, тут є основа цього всього. Враховуючи оцю всю складну ситуацію, скільки село хоче бути центром громади і взагалі що робити Тернополю, от ви б який бачили план, якщо б ви його могли намалювати, цей перспективний план? Тобто, що краще всім селам, які близько до Тернополя приєднатися? Чи які б громади? Чи Великоберзовицька нехай буде? Чи Великоглибочецька, так? Чи якісь інші? Я насправді не вправі рекомендувати, як би воно все мало виглядати, але люди, які насправді мають певні повноваження і делеговані своїми громадянами на місцях представляти їх, повинні запитати, а що ви натомість будете нам пропонувати конкретно? Які будуть послуги, якості цих послуг? І тому подібні речі, ніж перед тим вони будуть там казати, що ні, ми повинні бути самі, бо Тернопіль там нас поглине. Ну, поки що ніхто нікого не поглинув. Але, як я вже наголошував, в перспективі Тернопіль буде охоплювати інші села, не тільки Тернопільського району, для забезпечення, найперше, потреб підприємств працівниками. Тернопіль зараз розбудовується. Будуть будуватися нові фабрики, підприємства, і найперше вони будуть боротися за людський ресурс. Все одно і школи, лікарні. Звичайно. І ці всі речі будуть поглинати, не то, що поглинати, а залучати ресурс довколишній, але жити в окремій громаді, і це насправді є розпорошення своїх сил. Ну, я думаю, ще політичні амбіції також кількох осіб, які могли би потім очолити цю громаду. Але якщо ми візьмемо ще позицію перспективного плану, от в п'ятницю так буде засідання сесії, якщо його не приймуть, тобто чи буде проблема, якщо громади об'єднаються без плану і потім їх впишуть? Ну, проблеми вони вже якби виникли, але будь-які проблеми вирішуються, ще таких проблем не було. Інша річ, що ми будемо втрачати в динаміці децентралізацію в Тернопільській області, зокрема. І для потенційних донорів чи Кабінету міністрів України це є негативні сигнали, чи варто нам зараз виділяти кошти на розвиток, зокрема, об'єднаних територіальних громад. Це є негатив. І ці кошти, які потенційно могли би йти на розвиток Тернопільської області, зокрема, громад, вони будуть десь скеровані в інші регіони, які покажуть кращі приклади і певну, скажімо так, послідовність своїх кроків. І в цьому моменті всім треба задуматися, тобто, чи ви за зараз, власне, чи ви зараз думаєте тільки про свої якісь амбіції власні, чи ви думаєте про загальний розвиток Тернопільської області? І наостанок, якщо за план проголосують, але потім громади об'єднаються не так, не згідно плану, так можливо? Звичайно. Тобто, було це також до певного моменту недосконалі законодавства, який не передбачав якби зворотнього. Законодавство зараз це дозволяє. І громада, яка дійсно, ну там вже будуть дуже вагомі причини, громада, підкреслює, село, селище, захоче від'єднатися від якоїсь ОТГ, воно має це законом передбачене право. Ну, власне, тобто те, що нам цей план потрібен, ви нас переконали, так, і те, що нічого страшного немає, якщо ми його не приймемо, а якщо приймемо і не так об'єднаємося, теж, в принципі, можна буде його коригувати. Дякую вам за роз'яснення. Дякую за це. Була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра о цій порі. До побачення.